Добрий день! Ви на каналі Олександр Патрик. Я продовжую цикл відео про історію 30-літньої війни. Сьогодні я розповім про другий данський період війни. До кінця 1624 року Габсбурги і їхні союзники повністю придушили чеське повстання і тимчасово перехопили у свої руки ініціативу у війні з Нідерландами. Здавалося, що Габсбурги перемогли. Однак Франція, Англія, Республіка Сполучених Провінцій, Данія, Швеція, Савойя і Венеція уклали союз проти Габсбургів. Ініціатором цього союзу став кардинал Рішельє, який у 1624 році очолив уряд Франції. Видатний політик і дипломат Рішельє бачив у Габсбургах пряму загрозу самому існуванню Франції. Тому у боротьбі з Габсбургами католик Рішельє вирішив активно підтримувати протестантські держави. І це при тому, що в самій Франції Рішельє вів збройну боротьбу проти протестантів-гугенотів. Через боротьбу з гугенотами Рішельє не міг напряму вступити у війну з Габсбургами. І тому вирішив воювати чужими руками – силами Англії та Данії, які отримали від Франції та Голландії щедрі грошові субсидії. У 1625 році Англія оголосила війну Іспанії. Фактично, війною з англійського боку керував знаменитий герцог Бекінгем, фаворит короля Чарльза І. Проте Бекінгем був бездарним воєначальником. Організована ним морська експедиція на іспанський Кадіс з тріском провалилася. Незабаром Бекінгем вирішив підтримати французьких протестантів-гугенотів і надав військову допомогу гарнізону їхньої фортеці Ла-Рошель. Ця операція закінчилася повним провалом і погіршила відносини Англії та Франції. Лише після загибелі Бекінгема у 1628 році Чарльз І зміг знову нормалізувати відносини із Францією. Війна Англії з Іспанією завершилася у 1630 році відновленням довоєнних відносин між двома країнами. Англія від цієї війни нічого не отримала. Зате виграв Рішельє, бо і Англія, і Іспанія взаємно ослабили одна одну. У 1625 році у війну проти австрійських Габсбургів вступила Данія. Данський король Крістіан IV давно хотів встановити данське панування над Балтійським морем і купецькими містами Північної Німеччини. Данський король розраховував, що протестантські князі Північної Німеччини активно його підтримають. Однак протестантські Бранденбург і Саксонія боялися посилення впливу Данії значно більше за католиків і тому зберегли вірність імператору. На бік Крістіана стали лише дрібні князі, а також Мансфельд із своєю найманою армією. Навесні 1625 року 20-тисячна армія Крістіана IV зайняла багатий Нижньосаксонський округ, в який входили такі потужні торгові центри, як Бремен, Любек і Гамбург. Імператор Фердинанд II зіткнувся із серйозною проблемою. У нього не було грошей, щоб найняти велику найману армію проти данців. Армія Тіллі не рахується, бо вона була військом католицької ліги, але не імператора. І в цей критичний момент на історичну арену виходить Альбрехт Валенштейн. Валенштейн народився у Чехії у 1583 році і походив із чеської аристократичної протестантської родини. В молодості брав участь у війнах Габсбургів з турками. У 1608 році Валенштейн одружився на багатій вдові католичці. Заради цього шлюбу він прийняв католицизм. Через 6 років його дружина померла, але Альбрехт завдяки її спадку став одним з найбагатших людей Чехії. Валенштейн не підтримав чеське повстання 1618 року і зібрав кирасирський полк, із яким воював за імператора. За вірну службу Фердинанд подарував Валенштейну ціле фрідландське герцогство у Чехії і зробив генерала імперським князем. Сам же Валенштейн значно збільшив свої статки завдяки тому, що скуповував конфісковані маєтки чеських дворян-протестантів. Коли у Фердинанда закінчилися гроші для ведення війни, Валенштейн запропонував за свій кошт створити 50-тисячне наймане військо. Генерал заявив, що його армія буде існувати за рахунок грабунків. Валенштейн сказав, війна має годувати війну. Так на світ
з'явилася потужна і жорстока наймана армія, яка була беззастережно вірна лише своєму вождю – Альбрехту Валенштейну. Військо Валенштейна зосередилося в районі Магдебургу. Взаємодіяти з ним мало 18-тисячне військо Тіллі. Крістіан IV і його союзники створили план розгрому габсбурзьких армій. Данський король мав атакувати армію Тіллі. У цей же час Мансфельд мав обійти Валенштейна і прорватися в Сілезію, щоб згодом з'єднатися із трансильванським князем Габором Бетленом, який збирався знову напасти на Габсбургів. У квітні 1626 року 12-тисячне військо Мансфельда вторглося у Магдебурзьке архієпископство, де стояла армія Валенштейна. Неподалік міста Десау, на річці Ельба, Мансфельд спробував захопити міст через річку, який утримували католицькі війська графа Йоганна фон Альдрінгена. Альдрінген попросив допомоги у Валенштейна, і 25 квітня біля Десау відбулася вирішальна битва. В ході запеклого бою Валенштейн розбив армію Мансфельда. Мансфельд втратив 4 тисячі бійців і далі з боями рушив до Угорщини, щоб перейти на службу до Габора Бетлена. Валенштейн увесь час переслідував втікачів. Врешті-решт Мансфельд дізнався, що Бетлен уклав мир з Габсбургами, і тому найманець вирішив вступити на службу до Венеції. Однак по дорозі 29 вересня 1626 року Мансфельд помер. Його армія розбіглася, а Валенштейн повернувся в Німеччину на допомогу Тіллі. Тим часом Крістіан IV атакував армію Тіллі. Битва між військами данців і їхніх німецьких союзників та армією католицької ліги відбулася 27 серпня 1626 року у Нижній Саксонії біля містечка Уттер. Напередодні битви Тіллі отримав 4 тисячі підкріплення від Валенштейна і тому мав усі шанси виграти цю битву. Дансько-німецьке військо вишикувалося до бою у три лінії. Фланги війська захищали ліси, а перед військом протікала напіввисохла річка, і єдиний міст через неї був під контролем данської артилерії. Однак вояки Крістіана IV були втомлені і голодні, а сам данський король не був хорошим полководцем. Військо Тіллі під прикриттям артилерії з боєм переправилося через річку і атакувало данців. Данці затято билися, їхня кіннота контратакувала. Бій був дуже запеклим. Під час цієї битви під Крістіаном IV були вбиті аж четверо коней. Обидва командири данської кінноти були вбиті. Нарешті, після тригодинного бою, бойовий порядок данців розпався, і вони кинулися тікати. Битва завершилася повним розгромом данців і їхніх німецьких союзників. 3 тисячі їхніх вояків були вбиті, 2,5 тисячі потрапили в полон. Майже вся данська артилерія і частина обозу потрапила в руки Тіллі. Сам же Тіллі втратив близько 700 чоловік. Крістіан IV залишками свого війська відступив на північ Німеччини. Фердинанд II, окрилений цією перемогою, наказав Валенштейну здійснити похід на північ Німеччини. Влітку 1627 року полководець рушив на північ. Його шлях проходив через союзний імператору Бранденбург. Попри цей факт, армія Валенштейна нещадно його пограбувала. У кампанії 1627 року Валенштейн захопив Мекленбург, Померанію, Брауншвейг і вторгся у Данію, але через відсутність флоту взяти столицю Данії – Копенгаген – Валенштейн не зміг. За досягнуті успіхи імператор присвоїв Валенштейну звання генералісімуса і надав йому у пожиттєве володіння Мекленбург. У травні 1628 року Валенштейн взяв в облогу вільне місто Штральзунд, яке відмовилося прийняти католицький гарнізон. Штральзунд попросив допомоги одночасно і у Данії, і у Швеції. Данський король прислав загін шотландських найманців. Оборону міста від імені данського короля очолив німецький найманець, 29-річний полковник Генріх фон Хольк. Згодом у місто прибули шведські війська. Шведи відбили всі атаки ворога, і Валенштейн був змушений зняти облогу та відступити. Це була перша невдача за всю його військову кар'єру. Зате участь шведів у цих подіях стала приводом до вступу Швеції у 30-літню війну.
Крістіан IV вирішив скористатися цією поразкою Валенштейна і в кінці серпня висадився із 6-тисячним військом на острові Узедом, а потім зайняв місто Вольгаст у Померанії. Проте незабаром сюди підійшло 8-тисячне військо Валенштейна, і 2 вересня у битві при Вольгасті Валенштейн повністю розбив данців, а Крістіан IV ледве зміг втекти. У січні 1629 року Швеція, яка якраз завершила війну з Польщею, оголосила війну Священній Римській імперії. Валенштейн добре розумів шведську небезпеку, і тому від імені імператора він почав мирні переговори з данцями. 12 травня 1629 року у Любеку було укладено мир, за яким Данія зобов'язалася більше не втручатися у справи імперії, а Валенштейн, у свою чергу, повернув данцям всі окуповані данські території. Данія була розбита, але тепер у війну вступив новий, ще сильніший гравець – шведський король Густав II Адольф. Починався третій і найзапекліший етап війни. Але про це я розповім в одному із наступних своїх відео. А поки що, дорогі друзі, ставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!